Зараз ми знаходимося на автоділянці дороги державного значення Н-10 Стрий-Чернівці. Бачите, поблизу нас, позаду нас знаходиться система зважування ВІМ, комплекс Weight in Motion, розумна система зважування. На сьогоднішній день вона працює, хочу нагадати, для перевізників. В першу чергу, буквально за останні 5 місяців ми вибрали статистику, 494 виписано постанови або так званих листи щастя. Транспортні засоби, які рухаються, проїжджають цю рамку. Це розумна система, монтовані датчики, монтовані сканери, лазери, камери зовнішнього спостереження за автомобільними номерними знаками. Відповідно, транспорт проїжджає, після цього переноситься автоматично вся інформація в центр обробки інформації, де бачать, якщо є перегруз, відповідно фіксується. Також воно фіксується в трьох послідовних точках на вісь і передається в центр обробки. Якщо є порушення, відправляється перевізнику лист про порушення габаритно-вагового перевезення. Ця система працює цілодобово, тобто водії, щоб не думали, що вона працює тільки в день, 24 години на 7 працює. Порушники є вантажівки, вантажоперевізники, які здійснюють перевезення щебеню, піску, гравію, деревини, будівельних матеріалів. Сума штрафу вимірюється від 8,5 тисяч, 17 тисяч, 34 тисячі, 51 тисяча гривень. Тобто є певна градація і відповідно, скільки зафіксувала сканери, датчики, скільки зафіксували, відповідно передається і воно автоматично підраховує. Ви розумієте, що в нас побудували дороги і в рамках великого будівництва, і в рамках того, що в нас досить непогані дороги. І я скажу, що нам треба їх зберегти, бо руйнування дорожнього полотна, якщо відбудеться, звичайно, буде дуже боляче. І в зв'язку з тим, що в країні триває війна, і тим більше на Західній Україні, нам швидко досить ніхто не зробить ці дороги. Найперше, це не тільки питання там дотримання правил дорожнього руху, дотримання вимог щодо вантажних перевезень, а це і збереження доріг. Наша держава велику увагу приділяє цьому, багато доріг зроблено, побудовано, і зараз є основним завданням або одним із основних їх збереження. Ми розуміємо, що дороги – це є артерії економіки, по яких здійснюється перевезення, і без яких зараз в цьому світі ніяк. Тому дуже важливо їх зберегти. І насправді велика подяка тут від нас, від громад, що в нас на території не тільки збудовані дороги, а й впроваджуються заходи і впроваджуються технології щодо їх збереження. Це з одного боку. А з іншого боку, це надходження до бюджету. Насправді це важливо, тому що величина, яка справляється там штрафи за порушення, вона розщеплюється, частина йде до державного бюджету, це 90%, але 10% йде в ті громади, де розташовані відповідні заходи. На сьогоднішній день у нас вже надходжень більше 260 тисяч. Ми очікуємо, що до кінця року ця сума ще збільшиться. Ті кошти, які надходять до нас, ми в основному спрямовуємо на благоустрій, на підтримання тих самих доріг. Не тільки, зрозуміло, не тільки там державного значення, але й наші комунальні дороги. В принципі, я вважаю, що такі кошти мають бути цільовими, і вони є, і ми їх так і використовуємо. Цього року нам вдалося відремонтувати, не зважаючи на непрості умови, значну кількість доріг. Це і в місті, і в селах нашої громади. І власне ці надходження є додатковим джерелом доходу і можливістю нам зробити це роботу.